У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі знову повідомили про підозру мерові Одеси Геннадію Труханову. На цей раз антикорупціонери вважають, що він вказав недостовірні дані у декларації за 2017 рік, зокрема квартиру в Одесі, парку місця, автомобіль, корпоративні права, які належали його дружині. Загальна вартість незадекларованого майна – трохи більше 16 мільйонів гривень. Раніше мера підозрювали за тим же фактом, але на суму вже 50 мільйонів гривень. Зараз цю справу слухають у Вищому антикорупційному суді, а в апеляційній палаті цього ж суду розглядають так звану справу Краяна, по якій Малиновський суд минулого року виправдав усіх фігурантів.